Про усиновлення українських дітей під час війни поговоримо з Василем Луциком, головою Національної соціальної сервісної служби України. Він долучається до нашого ефіру. Пане Василю, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Скільки дітей стали сиротами від початку повномасштабної війни? Якщо брати з початку війни, у нас за цих півтора року майже 9,5 тисяч дітей стали сиротами. Із них майже 1,5 тисячі дітей, тобто стали сиротами у зв'язку із діями Російської Федерації під час повномасштабної агресії. Що вже зараз уряд робить у напрямку усиновлення та сирітства? Станом на сьогодні, тобто навіть президент зазначив на День Конституції, що Україна – це країна не для інтернатів. Тому пріоритетом є якраз розвиток сімейних форм виховання. І в свою чергу, тобто з сторони уряду, зараз зроблені першочергові кроки. Перше – це спрощено процедуру усиновлення через можливість подання заяв через електронний портал «Дія». Друге, тобто, зокрема, запроваджено фінансове стимулювання для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. І в подальшому, тобто, уряд планує також, тобто, забезпечувати те, щоб кожні інтереси дитини, вона, дитина, росла в сім'ї, тому розвивати сімейні форми виховання. А скажіть, будь ласка, як зараз відбувається от процес усиновлення дітей? Ну і на вашу думку, чи треба якось реформувати цей процес, цю систему? Саме на сьогодні можна виділити декілька етапів, як проходить процес усиновлення. Кандидат усиновлювачі може подати заяву, тобто як в письмовій формі в службу справах дітей, так і через електронний портал «Дія», тобто у електронній формі. Після цього служба у справах дітей проводить огляд житлових умов і перевіряє ці документи, які необхідно подати. Після відповідності кандидата всім вимогам йому надається направлення на навчання для курсу відповідні усиновлювачів. За результатами навчання він отримає довідку, в якій вказується, яких дітей, якого віку, якої статі він може усиновити. І після цього з цим направленням він може у службі справах дітей знайомитися з тими дітьми, які підпадають під ці критерії. Коли встановлено психологічний контакт із дитиною, тоді вже усиновлювач може через суд оформлювати усиновлення, і таким чином дитина потрапляє у сім'ю. А ви згадали слова президента про те, що Україна не країна інтернатів, так? А от як держава стимулює усиновлення на заміну інтернатському вихованню? В цьому аспекті, в першу чергу, що робить держава, це популяризація того, що усиновлення – це пріоритетна форма виховання. І кожна дитина, яка в нас зростає в інтернаті, має право бути як усиновленою, так і право бути, виростати у прийомній сім'ї чи у дитячому будинку сімейного типу. З сторони держави, тобто, робиться все для того, щоб прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу мали належні фінансові ресурси для того, щоб виховувати цих дітей. І в свою чергу, так само, ми зараз будемо спрощувати процедуру, щоб максимально інтереси дитини і усиновлювачів співпадали за допомогою як нових комп'ютерних алгоритмів, так і за допомогою того, що усиновлювач буде мати доступ до дітей у всіх рівнях обліку, на яких вони знаходяться. Скажіть, будь ласка, а от чи можуть громадяни інших країн всиновлювати українських дітей зараз? Зараз, напевно, ні, а взагалі? Взагалі, звичайно, можуть. І до війни, тобто у нас більшість дітей, особливо дітей з інвалідністю, усиновлювалися іноземцями. Але під час воєнного стану і 3 місяці після його закінчення іноземці не можуть усиновлювати дітей за винятком невеличких винятків, коли, наприклад, вони вже усиновили одну дитину, і інша дитина є членом родини цієї дитини. Але після війни і нашої перемоги ми, звичайно, відновимо процедуру усиновлення для іноземців. Якщо немає можливості усиновити дитину, то як тоді можна допомогти їй? Кожен громадянин може пройти також курси навчання для батьків прийомних або батьків, які відкривають дитячий будинок сімейного типу. Після цього, тобто, вони можуть відкрити, укласти договір із державою на відкриття чи прийомної сім'ї, чи дитячого будинку сімейного типу, отримувати за це заробітну плату і виховувати дітей у умовах, наближених до сімейних. Ну, і, звісно, не можу не поставити питання, а скільки громадян, що бажають всиновити дитину, вже скористалися порталом «Дія»? Ну, «Дія» ми недавно її тільки запустили, але вона вже набирає популярності, і майже 1000 дітей, якщо точно 996, вже скористалися цим ресурсом, і я думаю, в подальшому він буде тільки розвиватися.
Пане Василю, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і за вашу роботу. Як я завжди кажу, це Василь Луцик, голова Національної соціальної сервісної служби України. Дякую. Дякую вам.